Крим палає, Татарстан палає, Мордовія, вони кажуть знову, але таке доволі нове слово для наших обговорень, теж палає. Про це не тільки будемо говорити, просто зараз. Моє ім'я Ірина Узлова, зі мною традиційно щобудня. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, за що ми дуже вдячні, раді бачити. Олександре, вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава! А вам найбільше де сподобалося, як горіло і прилітало? Мені все по-різному. Тобто треба дивитися з різних ракурсів на різні ці епізоди, і воно все по-різному подобається. Звичайно, вразило мене, звичайно, я побачив вражаючі оці зранку, як і всі вибухи в Джанкої, пожежі. Звичайно, з цього почався мій ранок. Це те, що зробило мій настрій, скажімо так, на цілий день. Ну, не те, щоб ми з вами не здогадувалися, що це буде, в принципі. У нас то рубрика постійна, і ми вже нас налаштовані на це. І для нас вже це не є якимось сюрпризом, для нас це вже така стабільна, бойова, успішна робота. Але, звичайно, що воно не може не радувати око. Як горять ракети, як вибухають ракети ворожі, як горять системи С-400, С-300. Ну, от ця детонація, це ж, безумовно, це зараз як салют сприймається. А цей салют, не надто йому були втішені мешканці Джанкою і не тільки. Тому що вони кажуть, да-да, оці постіки, значить, про те, що славне наше ПВО і спасіба мальчикам, що збили, звучить отважно, но страшно. Ну, тому що ж нічого не збили, понятно, бо такі стовпи диму і салютики, як ви кажете, то вони демонструють зовсім інше. Телеграм-канали повідомляють про 32-х, 80-300-х, про знищені установки С-300, С-400. І от така паніка в росіян, просто в їхніх пабліках і не лише, в реакціях і воєнкорів. І ключове питання, але не єдине ключове, але все ж таки, яке цікавить багатьох, чим же били? Я знаю, що це питання багатьох турбує насправді. І хто, що, які версії висувають? Атакамс, да? Я бачу, Атакамс. Ну, я бачив ці версії, які насправді є. По-перше, що треба сказати щодо цього удару? Він комбінований, він має на меті комбіновану ціль. По-перше, це відкриття воріт в окупований Крим. Ну, треба розуміти, що таке в Джанкої розташування цих засобів, вони прикривають операційну зону на вході, перекривають фактично в Крим. Угу. Да? І, відповідно, вони передбачені нести бойове чергування для того, аби виявляти якраз цілі все, що летить з території України в окупований, на окупований півострів. Тому, перше, що треба розуміти, що наша рубрика, як знаєте, як засідання Верховної Ради, воно не закривається під час війни, а воно просто, от, значить, воно, сесія не закривається. Тобто засідання зупиняється, ми з вами все обговорили, але це все має триваючий характер, бо днями ми будемо обговорювати, знову ж таки, нові удари, бо знищення цих систем означає, що йде підготовка до більших ударів по дуже важливих об'єктах в Криму. І ми неодмінно це чекаємо і цих результатів. Друге, що стосується самої бази, там зберігались, зокрема, ракети С-300, які не тільки для підтримки ППО, безпосередньо ось цих дивізіонів, які там знаходяться на півночі півострова, а й передбачені С-300, які везли в район Мелітополя, в район Токмака, і потім ними, наприклад, обстрілювали Запоріжжя. Тому це теж дуже важливо. Тому що менше можливостей у ворога, бодай в найближчій перспективі, ці засоби там застосовувати проти Запоріжжя. Наступний момент. За інформацією з моїх джерел, які були ще зранку, що на цьому складі, де були ракети С-300, були і ракети «Циркон». Було це, таке, так. Але кажуть, що це неможливо, бо вони там не можуть зберігатися навіть документально і бюрократично. Чи можуть? Ясно, що це неможливо. Це ми все розуміємо, що їх там не мало бути. Ні оніксів, ні цирконів, і взагалі це проти правил і тому подібне. Зрозуміло, що ці відписки ми зараз почуємо. Але така інформація, вона принаймні є. Поки що вона спростувань не набула, скажімо так. Ну, але разом з тим, за будь-яких умов, навіть якщо циркони не знайдуть підтвердження, можна сказати, що втрати значні, дуже великі. Насправді, і це доволі таки серйозний потужний удар. Чим ударили, я думаю, що поки що не варто розкривати інформацію. Нехай це буде інтригою. Але вдарили доволі потужно. Ви бачите, яка детонація була. І кілька годин вона тривала, та мало чи не стоїть третій? Але, до речі, я скажу, що якщо всі думають, що
там в Росії, що це було щось «Made in USA», то це не обов'язково, до речі, так. Тому що «Made in U» – тільки Ukraine. Це я так скажу. Ага. Тому, власне кажучи, це про збільшення наших можливостей і спроможностей так само. А ми ж постійно і говоримо так, що над цим ми і працюємо, і потрібно і всім тим критикантам. Я, власне, і питала, Дани, щоб теж знати, бо для чого ворогу знати, чим ми атакуємо, щоб він потім знав, як цьому протидіяти, так? А для того, щоб ту версію атакамсів якось, ну, рознести їхні ворожі версії. А що відомо про загибель особового складу? Чи дійсно, як пише телеграм-канал «Кримський вітер», може йтися про 200-300, бо, кажуть, вертольоти курсували прямо до Севастополя, тут не влазили вони у шпиталі Джанкоя. Ну, безумовно, справа в тому, що система обслуговується, там чергують люди, персонал, військові російські. Безумовно, вони там були. Плюс ті, хто охороняє фактично позиції, хто обороняє караул і так далі, караульні частини, вахта, варта і так далі. Це ж всі вони присутні на аеродромі. Є інформація про загиблих дійсно. Про кількість поки що я не готовий сказати точно. Оперувати даними, точними цифрами. Але така інформація є і про загиблих, і про поранених. Що, в принципі, судячи з реакції російських деяких там діячів, а цей не писав, що я не встиг промоніторити цей 13-й. Я, до речі, теж не дивилася, зараз як просто гляну. Він ще істерика не розійшовся. От я чекаю, коли почнеться оця реакція, значить, подивимося, що вони напишуть там. Тому що я точної цифри назвати не можу, але те, що вони є, це є фактом. Дуже багато джерел це підтверджує. Ну і знову ж таки, це ж системи самі по собі не стоять. Там завжди є військові, які працюють, які чергують, плюс ті, які забезпечують безпеку, охорону гарнізону і так далі. Тобто, безумовно, що внаслідок таких ударів. Ну і знову ж таки, не могло бути інакше. Повітряна тривога в Джанкої була вімкнута після вибухів. Година пройшла. А чому так? Ну, в даному випадку, звичайно, приказка краще пізно, ніж ніколи. Ну, нехай буде так для них, да. А знаєте, 13-й, ні, він щось не істеріт. Видно, сказали мовчати, хоча там два майора істерілі. Він пише, що обратіть увагу на ювелірну точність російських ракет, всі три прилетіли чітко в цель. Це так оцей і називає нас київськими мразями. Це він так коментує потрапляння по 16 плюс житлових мирних будинках, звичайних в Чернігові, російських ракет. Каже, що київська власть евакуйовує колишніх бойовиків. Паралель очевидна. Ні ПВО, ні прильотів жили дома. Це уявляєте? Ось так він коментує. Ну, а насправді черговий терористичний удар, який забрав життя майже двох десятків людей назавжди, більше 6 десятків людей поранено, серед них діти. Ми не збили, говорить виконуючи обов'язки міста, тому що, ну, не було ПВО. Олександр, це погано, звісно. Ну, погано, ви знаєте, що нам потрібно більше систем, це іскандери, це балістика, проти балістики треба відповідна система. Ми це знаємо прекрасно, і це є на порядку денному. Ви знаєте, що планується засідання Ради Україна-НАТО, і якраз мета буде стояти – це посилення наших ППО. Нам зараз треба створювати, нам треба додаткові ешелони на північ, на північний схід. Ми це розуміємо, що там потрібно посилювати комплексами і засобами, оскільки створила Росія оцю групіровку в нас на кордоні «Сєвєр». Три області вони об'єднують фактично в одне угрупування. Це Білгородська, Брянська і Курська, вони об'єднують. Цим планується десь орієнтовно розрахункова кількість 45-48 тисяч особового складу російських військ. І, ймовірно, в них будуть іскандери. Тому це ознаки того, що, на жаль, можуть посилитися обстріли. Тому, ну, оскільки Україна це розуміє, і українські сили оборони розуміють і оцінюють ситуацію, безумовно, готується відповідь в межах тих можливостей, які є на сьогоднішній день. Ну, тобто, вони теж не безмежні, але готується. Плюс є надії все ж таки на авіацію, на F-16, які з'являться, які теж будуть допомагати. Тобто, розуміння, що треба робити, воно є. І відповіді вони так само будуть. Але, на жаль, знову ж таки, є і ризики, на превеликий жаль, того, що Росія може підтягувати, і вони час від часу і до цього, я вам скажу, підтягували до Брянської області постійно іскандери, плюс С-300, С-400 навіть модернізовані, ті, які до Києва можуть діставати. От вони ж пробували їх застосовувати не раз, було таких кілька разів, коли вони пробували дістатися Києва, їх збивав Петріот.
От. І вони підтягують час від часу. Я скажу, що наші сили полювали на них. Дуже потужно намагалися. Було складно, тому що в ці моменти ворог піднімає свої вертушки, військові гелікоптери з ребами, які літають і все глушать. Глушать все ребами, фактично. В них лягає навіть мобільний зв'язок. Там на території Брянської області, яка наближена до українського кордону. І дронам важко виконати завдання, влучити в пускові установки, коли розумієш, де вони будуть. Але думаю, що зараз із застосуванням технологій штучного інтелекту, коли зможуть донаводитися дрони за кілька кілометрів хоча б до установок, навіть коли проти них будуть діяти засоби радіоелектронної боротьби ворога, додадуть можливості так само вистежувати їх, тому що на них іде полювання. На них, от люди мають розуміти, що ніхто не залишається так просто без уваги. На них постійно йде полювання, на ці пускові і С-300, і Іскандери, з особливим азартом у наших бійців, які їх вишукують і намагаються вразити. Просто не завжди є спроможність це зробити, але над цим працюють, аби і ці спроможності з'явились. Зараз питання безпеки північного і північно-східних регіонів так само, враховуючи, що там Росія збільшує кількість своїх пускових С-300 і Іскандерів, вона присутня. І є розуміння, що потрібно робити, і є навіть уже деякі цікаві технологічні рішення. Як протидіяти дронам на Харківщині, як протидіяти на Сумщині, як пробувати боротися з КАБами. Ці вже напрацювання є, я сподіваюся, що ми скоро побачимо вже практичне застосування. До хороших новин повертаємося. Мені, наприклад, дуже сподобався цей удар по глибокому тилу ворога. 680 кілометрів від українського кордону. Наші джерела в головному управлінні розвідки і джерела наших колег з інших медіа говорять про те, що вразили ми ціль на відстані близько 680 кілометрів від кордону і атакували загоризонтний радіолокатор-контейнер, який має дальність виявлення цілей близько 3000 кілометрів і висоту виявлення понад 100 кілометрів. І случився оцей, значить, кавалок, який залишився від цього радіолокатора в місті Ковилкіно, це Мордовія. Такі нові доволі фрази в наших ефірах. От там місцева влада каже, що це знову атакували. Скажіть, будь ласка, наскільки важливий взагалі цей об'єкт, радіолокатор-контейнер, направду? Ну і що маємо розуміти про дальність удару? Ми ж то бачили вже удари по Татарстану, і сьогодні зараз про них теж поговоримо, і про атаку на оцей окремий радіотехнічний вузол військової частини. І Мордовія, коли там ще було? Ну, Мордовія я не пригадую, до речі. Не було. Але цікаво те, що, ви бачите, комплексна робота йде, тобто системна робота. Зараз взялись українські сили за РЛС. І видно, що РЛС, для чого це робиться? Дуже просто. Дуже просто поясню. Позбавити очей, аби Росія могла бачити менше вглиб, аби могла бачити менше пересування нашої авіації, аби вони могли менше помічати польоти дронів, аби ми ще більш робили ефективнішими, інтенсивнішими ці удари, більш масштабнішими і непомітними для ворога. Такими, щоб ворог їх просто, ну, фактично не помічав і не бачив, і не міг адекватно, вчасно відреагувати. Себто це означає, що йде підготовка до більш масових атак. Ну, зараз пройшов деякий період часу, нам потрібно було виробити ще більше дронів, потрібно був час, щоб їх накопичити, реалізувати ці можливості і спроможності. І от зараз, незабаром, ми побачимо, знову ж таки, я думаю, таку ж інтенсивну роботу, як ми бачили в випадках з НПЗ. Тобто такі доволі серйозні масовані удари, а для цього потрібно дещо відкрити можливості. Крім того, знову ж таки відбувається те, що я говорив, що ідея, скажімо так, тут дивіться, в чому ситуація виникла. Потрібно ворога заганяти з системами ППО, щоб вони не розуміли, що їм треба зараз прикривати в першу чергу. Тому що от зараз вони почали прикривати НПЗ. Ну, от нарешті панцирі почали це доручення Путіна виконуватися, нарешті вони почали там підтягувати. Ну, звідки вони візьмуть ці панцирі? Ну, знімуть звідки? Ні, можна зняти з резиденції Путіна і з дахів Міноборони. Знімуть. Вони знімають. І це означає, що тільки вони звідки знімуть, туди будуть удари. Прекрасно. Знімуть з НПЗ, підуть знову по НПЗ. А тому що це слабке місце, вразливе, вони нічого не можуть зробити. І про це можна відкрито говорити. Бо для Росії виходить так, що зараз просто взяти і прикрити все фізично неможливо.
По-перше, територія дуже велика. Так. По-друге, об'єктів дуже багато, які можуть бути в полі зору українських сил оборони. Відтак, все вони захистити не можуть. А тому можна фактично визначати, а по чому потрібно нанести удар, виходячи з того, де Росія які райони перекрила, деякі свої засоби ППО вони сконцентрували. І потім уже приклади успішної бойової роботи, те, що ми спостерігаємо і радіємо всі разом. Ось це і буде відбуватися. Тобто системно. Система є. Є система, яка базується на тому, що об'єктів багато, пріоритетних, вони є. І відповідно від того, як діє ворог, відповідно від того, як він переміщує свої засоби, потрібно наносити удари. І це підготовка до, в тому числі, і прийому F-16. Не треба забувати. Що я думаю, що вони скоро поз'являться все ж таки. І для них спочатку ДРЛВ два літаки знищили, тепер будуть по РЛС бити, щоб було більше можливостей діяти авіації в небі. Це, до речі, і комплексні спроможності і можливості, в тому числі по зміцненню нашої протиповітряної оборони, настільки, наскільки ми можемо це зробити і досягти. Татарстан. Ніколи не було, і от знову, там уже було Казань. По заводику там прилетіло, виявляється, теж непогано звітує. Також наше головне управління розвідки, ледь за ними поспіваємо, як то кажуть. Паніка знову була, що маємо розуміти про те, що де влучили в Татарстані. Я вже тут жартувала, що дарма вони розслабилися і дітей готують там, да, по 14 років виготовляти дрони і працювати на оборонно-промисловий комплекс. Так от не буде скоро де працювати, тому що вони дуже обіспокоєні, що там влучило по авіаційному заводу в Татарстані. Тушки 22М-160М виготовляли. Наскільки важливо, що маємо розуміти про ефективність влучання? Дуже важливо, тому що це підприємство, їх небагато в Росії, які здатні здійснювати обслуговування і глибинну модернізацію літаків. Угу. Тобто це, ну, це те, що дає підтримувати їх на крилі фактично і в повітрі. Угу. Друга особливість чого? Знову ж таки, пам'ятаєте, ми обговорювали вже в ефірах, що по Татарстану важливо нанести буде ще удари. Бо чому? Тому що, знову ж таки, для того, щоб ми чекаємо зараз заяву Мініханова, вона неодмінно буде, глави Республіки Татарстан, щоб він повторив дуже важливу думку про те, що Москва не способна защитити республіку, значить ми повинні думати о собственній системі ППО. Тобто ПВО, це має бути наріжним каменем зараз, тому що це, він же ж таким чином, розумієте, це закладається глибинний підтекст для автономності регіону. Угу. Потім вони скажуть, слухайте, так нас не можуть захистити, нам не можуть надати допомогу, нас не прикривають ППО. Так давайте, може, тоді думати щось самостійно. Відділяться, як вони кажуть, відділяться, як Крим відділився. Може, тоді на нас обратять внимання, це казали мешканці Оренбургської області, ті тонуть, ці горять, в принципі, вже так скоро всі можуть відділяться, або що ж робити? Кара небесна. До речі, незабаром Песах, ви знаєте, що буде у наших братів-євреїв, то треба буде, в принципі, переглянути їм фільм. Зараз, до речі, на Netflix, здається, вийшов про Мойсея, про кари небесні. Це зараз має бути просто must-see для всіх. Я би спеціально його, в першу чергу, навіть зробив би дублювання російською, нехай уже на них там запустять і подивляться. Дуже багато аналогій. Про воду там, про вогонь, да. Про кари, які зайшли на Єгипет за те, що як вони з народом Ізраїлю, значить, себе повели. Тому дуже, до речі, показово. І в цьому випадку я можу сказати, от і Оренбургська область, от і тут, ну, тобто все не випадково. І тут я можу сказати, що так, відділяться. І Татарстан, от він же ж має такі, скажімо так, він мав тенденції до цього ще, до створення Російської Федерації і так далі. І тому це ще, крім от ударів по ВПК, це носить потужний політичний і символічний підтекст. Щоб вони задумалися, що за великим рахунком такого могло би і не бути, якби вони не були в складі Російської Федерації і фактично не підтримували тим самим російську агресію проти України. Да, от якщо б вони задумались про це, набагато було б легше. А ви от тільки подумайте, скільки б могли люди зискувати, жити. Вони б могли заробляти гроші, могли б жити собі спокійно, виробляти. Була б, до речі, дуже багата республіка, за умов, звичайно, правильного урядування. Те ж саме, до речі, стосується багатьох інших. Це потрібно було Санкт-Петербургу і області Ленінградській, щоб по їхнім терміналам прилітало. Не думаю. Якби вони були окремо, і якби вони не підтримували ось це мракобісся Путіна і одержимість війною проти України, то
принципі, вони б могли собі жити доволі таки забезпечено, доволі непогано, використовуючи свої морські порти, торгувати. Так. І без війни все було би гаразд. Ще й з часом, якби вони були такою нормальною невеликою республікою, адекватною, їм і безвіз робили би в Європу, і все, і було би зовсім по-іншому. То це ж просто для розуміння ситуації. Можливо, вони колись почнуть це усвідомлювати, що насправді від роз'єднання і від'єднання від Москви – це не щось деструктивне для них, і це не щось, що означає крах особисто для них. Це означає шанс для цих республік і для цих людей пожити нормально, без війни, без агресії, займаючись абсолютно іншими речами. Ось це дуже важливо, щоб там усвідомлення це доходило. Ну, поетапно дійде, чим більше буде прильотів, тим жвавіше воно доходитиме. Самарський аеродром, там на Кряжі відбувся крінж. Крякнула птічка чергова, знищили вертольот Мі-8, була ліквідована ця авіаційна машина просто на Самарському аеродромі. Цим вертольотом росіяни перевозили зброю, особистий склад для війни в Україні, особовий. Так от, про це теж повідомило Головне управління розвідки, просто ну, вони вже не поспівають писати, а ми читати. Отакий вражає. І сьогодні хороший день. А я щось про Самарський аеродром теж не пригадую. Як то так стало можливим, що прямо на аеродромі її і ліквідували? Це теж щось прилетіло, хтось підказав, куди має летіти? Або щось, або випадкові люди перехожі проходили і подумали, що треба вчинити добру справу. Всяке може бути, звичайно. Різні версії, вони допустимі, безумовно. Вони можуть бути в цьому епосі героїчному, який вже можна описувати, так, про наших розвідників. Але найважливіше те, що от воно, от, знаєте, от воно збирається так в систему. Я постійно от дивлюсь, то там гелікоптер загорівся, то там щось сталося, то там якась диверсія, то там десь залізницею, то там. І от воно отак з таких маленьких клаптиків, здавалося б, незначних в масштабах там російської армії, але збирається ціла тенденція, ціла система. То там, то там, то там. Плюс це ж деморалізуючий фактор для ворога. Вони будуть себе відчувати неспокійно, незахищеними на власній же території. А це, безумовно, ефект, до якого потрібно прагнути, і ефект, якого потрібно досягти. Для того, щоб агресор не почував себе вільно, спокійно, безпечно і на власній території, і причому навіть в глибокому тилу. Нехай бояться. Тобто ми повинні, от, що найважливіше концептуально зрозуміти. Україна має вийти зі стадії того, що Росія недооцінює постійно. А це для них погано все одно, бачите, як закінчується. Вони недооцінюють, а даремно, скільки вони вже отримували від України. До того, що вони мають почати боятися, навіть на своїй території. Оце дуже важливо. Я думаю, що до цього дійде. І тоді, коли вони почнуть боятися, зокрема, навіть на своїй території, це буде означати, що це неодмінно призведе до закінчення цієї агресії, цієї війни. Бо тоді в Росії виникне розуміння, що Україна – міцний горішок, що Україну не здолати. Крім того, Україна має довгі руки і може дістати навіть на території Росії. І нічого не зробиш. От коли це усвідомлення дійде, я запевняю, що це точно буде наближення перемоги України в цій війні. І зараз оця робота йде, щоб до них там, в Росії, це усвідомлення зрештою дійшло. Що якщо ви прийдете з війною, почнете проти нас війну, будуть рішучі дії у відповідь, зокрема, на вашій території. Не хочете цього? Виводьте свої війська, забирайтеся, припиняйте агресію, все. І живіть собі спокійно там, на своїй території. Нам до вас буде байдуже, ну і ви нас не чіпайте. Однозначно просто. Але чи є ще розуміння, в нас буквально 3 хвилинки, наших західних партнерів наступне. Бен Ходжес, наш добрий друг, генерал, колишній командувач військами США в Європі, написав дуже цікавий матеріал для Atlantic Council, де ставить ті питання, які ми часто ставимо, і навіть, в принципі, має на них відповідь. Він тут згадує все, і удари ефективні наші по глибокому тилу противника, які мають продовжуватися, і на його території відбуватися теж. І удари по Криму, де має знищуватися їхня логістика насамперед, і залишки їхнього Чорноморського флоту, і їхній особовий склад воєнні об'єкти. Ось про це він все пише і ставить питання, чи є політична, економічна і військова місць у країн демократичних Заходу для того, щоб протистояти ось цій конгломерації, ось цьому партнерству Росії, Ірану, КНДР і Китаю. І каже, що в Заходу має бути стратегія 2.0 саме для перемоги України і для того, аби агресору покласти край. Ствердна буде відповідь у Заходу на питання Бена Ходжеса.
Дуже хороша публікація, я прочитав, мені сподобалось, я з багатьом згоден насправді речами. Вона правильна, по-перше, вона починається з того, що не треба переоцінювати можливості Росії, а треба і не треба недооцінювати Україну, її можливості і потенціал, це дуже важливий меседж. Друге, це по зброї, що потрібно Україні. Третє, мені дуже імпонує посил, я його сам дуже часто використовую, що хто, як не українці, зараз найкраще розуміють і знають, чого чекати від Росії, яких викликів, загроз і небезпек. І, відповідно, як цьому, власне кажучи, потрібно протидіяти. І щоб Захід дослухався саме до нас, до наших фахівців і до нашого експертного співтовариства. І, власне кажучи, концентрація на зброї, яка потрібна, там генерал Ходжес, він знову-таки концентрується на Кримі, ну, ми розуміємо, що це, знову ж таки, незмінно. Я би дещо це розширив. Я би дещо сказав, що і концентруватись треба і на території Росії, і на всіх окупованих територіях. Але меседжі цілком правильні. Я вважаю, що такі програмні статті, вони грають на користь Україні. Особливо в ці часи зараз буремні, які ми приходимо із допомогою для України. Добре, що такі матеріали з'являються. Добре, що вони з'являються якраз в західних медіа, в західних синктенках. І в першу чергу орієнтовані там на американську аудиторію, на американський істеблішмент і політику. Отак, як в The Wall Street Journal була стаття велика з посиланням на колишнього посла США в Україні Джона Гербста, про те, що Захід не має боятися і проявляти страх, і збивати ракети, як Ізраїль, як іранські, так і російські, ну от так і тут. Однозначно. Дякую дуже, Олександре, за ці роз'яснення фахові, як завжди, за сьогоднішній запальний ефір, які новини, такі і ефіри маємо. Побачимося вже завтра на цьому ж місці. Спасибі вам. Дякую. Олександр Мусієнко, керівник Центру військового дослідження, з ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дуже дякуємо за вашу активність, за те, що ви приходите, коментуєте, пишете нам свої думки і теплі слова. Нам приємно, ми читаємо, надихаємося нашою спільною співпрацею і працею на шляху до нашої перемоги. Вона точно буде, і стратегія 2.0 буде переможною. Головне від наших Збройних сил України, як бачите, наших спецслужб, а там уже інші підтягнуться і закінчимо з цими режимами одночасно і швидко, і болісно для них. Приходьте до нас ще, підписуйтесь на YouTube Олександра Мусієнка, Мусієнко Ченел, в описі під цим відео активними синіми літерами після собачки, а також на YouTube Західнету, YouTube 24-го. Вдячні і раді бачити кожного. До зустрічі!